вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Вітаю вас, любі мої глядачі каналу «Сім нот свята». Бажаю вам миру, здоров'я і добра. І сьогодні, 7 травня, відзначає своє 40-річчя кохана любляща дружина, донечка, сестра Петлак Руслана із Косівської Поляни. Вітають вас, Русланочко, коханий чоловік Павло Щехі. Вітають батьки, брат і вся родина. Дорога наша і прекрасна, щиро хочемо привітати тебе зі святом, міцно обійняти і хочемо, щоб кожна наступна весна принесла тобі радість, красу, молодість і сили та натхнення на всі твої справи та звершення. Хай наша любов, любов родини завжди тепло гріє твоє серденько. Хай буде з тобою завжди поруч твій янгол-охоронець. Хай життя принесе тобі тільки найкращі подаруночки, і щоби все чудове в твоєму житті примножилося, а справи хай йдуть успішно, хай надихає тебе любов рідних, і все тобі вдається. Молодість твоя хай буйним цвітом квітне, з нею разом любов і доброта. Хай завжди гостем у твоєму домі буде здоров'я, щастя, злагода і душевна теплота. Хай збудуться усі твої бажання. Краса хай квітне, мов вишневий цвіт. А Божа мати хай оберігає, дарує щастя і злагоду на многі літ. Дякую.
твої мрії.